Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто». Як завжди, ознайомлю я, Есміра Інзик. За прогнозами метеорологів, цього дня в Україні очікується цілком ясний погожий день. Місцями можлива невелика хмарність, проте опадів не передбачається. Температура повітря крокуватиме все вище і вище. Загалом колуватимуться у межах від 12 до 19 градусів тепла. Вітер переважно північного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів за секунду. А за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центральних областях України, за прогнозами синоптиків, очікується сонячний погожий день. Також можлива легка хмарність. Загальна температура повітря по регіону колуватиметься у межах від 16 до 19 градусів тепла. Отже, у Вінниці в день буде 17-19, вище нуля. У Черкасах та Кіровограді очікується від 16 до 18 градусів тепла. Вітер північного напрямку – 3-8 метрів за секунду. На півдні України, як обіцяють метеорологи, триватиме погожий ясний день. Подекуди можлива невелика хмарність, але опадів не передбачається. Температура повітря загалом коливатиметься від 13 до 19 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть 13-15 вище нуля. 14-16 буде вдень у Херсоні, 17-19 покажуть термометри в Одесі. У Миколаєві та Сімферополі ртутні стовпчики триматимуться позначок 16-18 вище нуля. Вітер північного напрямку – 3-8 метрів за секунду. На сході України, за синоптичними прогнозами, новий день буде наповнений сонцем та теплом. Місцями можлива легка хмарність. Загальна температура повітря підвищиться і коливатиметься від 12 до 15 градусів тепла. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську покажуть 13-15 зі знаком плюс. У Донецьку, Харкові та Луганську в день температура повітря становитиме 12-14 градусів тепла. Вітер північного напрямку – 3-8 метрів за секунду. На заході України очікується малохмарний сонячний день. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря буде теплою і коливатиметься загалом від 17 до 19 градусів. Термометри у Львові та Івано-Франківську покажуть 17-19 вище нуля. В Ужгороді, Луцьку та Чернівцях буде 17-19 градусів тепла. У Рівному, Тернополі та Хмельницькому в день очікується від 17 до 19 вище нуля. Вітер західного напрямку 3-8 метрів за секунду. На півночі України святкові вихідні обіцяють бути сонячними та теплими. Температура повітря коливатиметься загалом по регіону у межах від 13 до 19 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі покажуть плюс 17, плюс 19, у Сумах 13-15 вище нуля. У Чернігові температура повітря становитиме 16-18 градусів тепла. Вітер західного напрямку 3-8 метрів за секунду. Для Полтави у суботу, 11 квітня, синоптики прогнозують ясну сонячну погоду, часом можлива невелика хмарність. Температура повітря по місту вночі становитиме плюс 4, плюс 6. Вранці буде близько 0 градусів, вдень очікується 13-15 тепла. Ввечері термометри покажуть 11-13 вище нуля. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 49-84%. Вітер північного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. Квіти завжди радують людське серце, вони надихають, допомагають висловити почуття і настрій. Квіти присутні на будь-якому святі, іноді вони самі стають причиною свят. Навесні майже в усіх куточках світу проходять квіткові свята, а найважливіша тюльпанова подія – це канадський фестиваль тюльпанів в Отаві. Отримати задоволення від пишного цвітіння тюльпанів і чарівним феєрверком їх фарб у квітні-травні можна насолодитися і в Голландії, Швейцарії, Туреччині, США та багатьох інших країнах світу. Кожне зі свят по-своєму неповторне і прекрасне. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».